Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Почали ширитися чутки інтернетами про не дуже задовільний стан здоров'я одного бункерного діда, і на тлі цих чуток купа версій від відомих і геть безвісних провидців, хто його замінить, та й що чекати, і чого чекати нам. Одразу скажу, що в чутки я не вірю, а в аналіз ситуації вірю, бо факти – річ уперта. Коли вже нарешті воно таки двине ратисі, що будемо мати? Наступника він собі обрати не може. У ту ж мить, як він це зробить, його самого миттю придушать в дружніх обіймах. Зграя елітки теж за живого Путіна вести перемовини між угруповуванням з компромісної фігури злякається, тож якась пауза у владі має настати. І тоді почнеться найбільш напружена боротьба бульдогів чи то пак лібералів і народолюбців, в лапках, звісно, під килимами. Отже, бюрократія має владу на місцях, але вона підкріплена лише федеральною силою, тож у цей момент чисто номінально базуватиметься на особистій залученості окремих персон у житті регіонів. Військові? А що там, хтось окрім генералів лишиться у найближчій перспективі? А ті, що лишаться окрім генералів, матимуть бажання виконувати накази? Отже, армію можна викреслювати. Регіональні еліти отримають шанс розширити автономію чи навіть більше, спробувати втекти з братерства народів, але якщо не вдасться, їх буде жорстко покарано, тож матимуть успіх лише у випадку масованої втечі, чому заважатиме федеральна бюрократія на місцях, а головне – залученість, корумпованість локальних еліт у федеральних годівницях на кшталт федеральних зборів. Чи навпаки, можуть спробувати посилити свій вплив на рівні федерального центру, фактор Кадирова маю на увазі. Росгвардія. Так, вони свою чисельність втрачають не дуже, бо дуже зайняті охороною правопорядку всередині країни, тож матимуть всі можливості. Олігархи ці своїх силових інструментів вирішень питань не мають, чи їхня кількість недостатня для вирішення питання влади, тож гратимуть роль спонсорів біля силових структур. Звісно, що ще є гебня, і вона всюди. Але ці, хоча й проникли скрізь, мов та пліснява, але не мають особисто достатнього ресурсу, щоб одноосібно захопити контроль. Що ж лишається? Громадянське суспільство. Будь ласка, не треба так голосно і ржати. Ліберальна опозиція. Ну я ж просив. Цих можна тільки згадати, не злим тихим словом та й годі. Ще, мабуть, імперське штайно штибу Дугіна Проханова-Гіркіна, що матиме шанс позмагатися за трон, якщо справа дійде до вирішення питання вулицею, тоді вони зможуть мобілізувати усілякий посконний зброд задля великої смути. Чи потрібно це сусідам? Категорично ні, звісно, крім нас. Китай і так за будь-яким сценарієм отримає Сибір під свій контроль не зараз, так через 20 років. Вони почекають, бо планують горизонтами не вкрасти та втекти, а трохи довше. Центральна Азія. Там також почнуть хитатися владні режими, що побудовано у залежності від Москви. Посилиться регіональний вплив Туреччини, Ірану та Китаю. Загалом посилиться мусульманство. Штати. Згідно з висновків з останніх промов Байдена, Білий дім не вважає за потрібне дезінтеграцію Росії, скоріше бажає домовлятися з кимось від тамтешньої влади, тому пошук компромісної фігури стимулюватиметься ще й з цього боку. Європа буде тихо чухати свій гешефт у фарватері Вашингтону, самостійно вони лише куряву можуть підіймати. А хто вже буде тою компромісною фігурою? Яка різниця? Він все одно від імперського порядку денного нікуди не відійде, бо інакше крах та розвал найвеличнішої імперії у світі. Слава Україні! Зробіть донат на перемогу, посилання у першому коменті. Зробіть репост, звісно, підпишіться, тиснувши червону пімпочку, щоб стала сіренькою, потім дзвоника виберіть усі нагадування. Не вішайте носа, і буде нам перемога.